Станом на 12 годину 13 квітня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Об'єкти критичної інфраструктури функціонують у штатному режимі. Бойові дії не ведуться. Обстріли упродовж доби не фіксувались. Втрати особового складу та цивільного населення відсутні. Співробітники Служби безпеки України продовжують викривати громадян України, які на особистих сторінках у соціальних мережах, у тому числі заборонених в Україні, поширюють матеріали, які містять виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Росії проти України. Слідчими спецслужби розпочато кримінальне провадження за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, а саме за статтею 436.2 Кримінального кодексу України стосовно мешканки Вінниці. Ведеться досудове розслідування. Українців вербують на кордоні з Російською Федерацією. Служба безпеки України фіксує непоодинокі факти спроб спецслужб Росії до використання громадян України на шкоду нашій державі. Служба безпеки України встановила громадянку України, мешканку Вінниці, яка з 2015 року перебувала у полі зору псевдоспецслужб Росії. Також у поле зору контррозвідки Служби безпеки України потрапила громадянка України, мешканка міста Вінниці, яка у 2015 році переїхала із Донецької області. У результаті реалізації контррозвідувальних заходів встановлено, що вказана особа перебуває під тиском псевдоспецслужб так званої ДНР, афілійованих з ФСБ РФ. Терористи ДНР вимагали надавати їм інформацію, до якої громадянка України мала доступ за місцем роботи. Зокрема, щодо специфіки роботи органів державної влади та стосовно учасників бойових дій на сході України. Пропозиції співпраці надходили під погрозами фізичної розправи над родичами та знищення нерухомості на тимчасово окупованій території. Крім того, у Вінницькій області встановлено громадянина України, працівника одного із стратегічно важливих підприємств регіону, з яким проводили вербувальну бесіду спецслужби Росії при перетині адмінмеж в Автономній Республіці Крим. У кінці 2021 року вказана особа при поверненні на територію України з тимчасово окупованої території була затримана та опитана ФСБ Російської Федерації. Спецслужбісти РФ під психологічним тиском хотіли залучити українця до розвідувально-підривної діяльності проти України. У результаті реалізації комплексу контррозвідувальних заходів Служби безпеки України нейтралізовано потенційний канал збору розвідувальної інформації у сфері оборони. На даний час вирішується питання про застосування до вищезазначених мешканців Вінниці положень Кримінального кодексу України щодо звільнення від кримінальної відповідальності. Учергове наголошуємо, що від кримінальної відповідальності за державну зраду звільняється особа та, яка не вчинила жодних дій на виконання злочинного завдання іноземної держави чи організації, добровільно написала заяву органам державної влади про свій зв'язок з іноземною державою чи іноземною організацією. Під час перетину кордону з Криму був затриманий співробітниками прикордонної служби ФСБ Російської Федерації. Допитувався та схилявся до співпраці. При поверненні в Вінницю повідомив до Служби безпеки України, де було надано відповідні правові консультації. Всіх свідомих громадян прошу вчиняти так само і слава Україні. Службою безпеки України спільно із Національною поліцією викрито та припинено схему із постачання зброї та засобів ураження із місць проведення активних бойових дій з метою подальшого збуту на території Вінницької області. Слідством встановлено, що мешканець Вінницької області без передбаченого законом дозволу налагодив постачання вогнепальної зброї та набоїв до неї, а також вибухових речовин. Під час проведення комплексу слідчих та оперативно-розшукових дій проведено оперативну закупівлю пістолету Макарова та двох магазинів до нього, споряджені бойовими припасами. У подальшому під час обшуків вилучено два предмета, схожі на бойові гранати, а також бойові набої калібру 9 мм у кількості майже 300 штук. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Готується повідомлення про підозру за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, та клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під процесуальним керівництвом Вінницької спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Центрального регіону проводяться слідчі та оперативно-розшукові заходи по встановленню інших фігурантів кримінального провадження та притягнення їх до відповідальності.
Російські солдати відмовляються йти у наступ і саботують накази керівництва. Деякі з їхніх підрозділів уже на грані бунту. Про це свідчать численні перехоплення СБУ. Ось як у цій розмові відказника з матір'ю. Вояк із Краснодарського краю каже, що йому набридло сидіти і дивитися, як по ним луплять, а вони у відповідь нічого не можуть. Немає більше ні фізичних, ні моральних сил. Скаржиться, що про його підрозділ складають легенди, як про смертний полк. Мовляв, вже перевершив усіх за обсягом витрат. Тож більше не хоче бути фаршем. Зрештою, як і більшість його колег, 90% з яких також відмовились йти у наступ, говорить, що після того, як полковнику не вдалося переконати їх піти в атаку, до них привезли священника. Але на пропозицію відказників очолити колону, що їде на передову, відмовилися і полковник, і церковник. Послалися на те, що у них другі задачі. Ой, та там сьогодні так тільки не агітували, позор, трусы, какой пример вы подаете, как вы будете воспитывать своих детей, как вы будете смотреть в глаза своим родителям, матерям. Дайте адреса свои, мы им расскажем, какие вы есть на самом деле. Так а вы, что надо было делать? Нам сегодня дичь, я говорю, фаршем быть я не хочу. Говорят, и судить будут, и что только там с нами не будут делать. Да мне похуй, почему же тебя судят? Ты, главное, будь живой. Я тебе прекрасно буду смотреть в глаза. Мне нужен живой сын. Он говорит, как вы будете воспитывать своих детей? Я говорю, ну, как минимум, говорю, живой. Это не говоря уже за военных людей, говорю, кто ком вспоминает. На 9 мая, говорю, за ветераны у нас люди нажираются, как свиньи. Говорю, это так память чтят? И они ничего не ответили. Я говорю, про наш полк, говорю, слагают легенды о том, что смертный полк, говорю, потому что по количеству потерь он всех превзошел. Нас от силы из, наверное, человек 150, таких как я, человек 130, как не больше. Говорю, кто моей матери поможет? Говорю, ты? Ну, на полковника, ну, не ты, говорю, вы, или, может быть, вы на батюшку. Говорю, никто не поможет, говорю, меня забудет в эту же минуту, если, не дай бог, я погибну. Он говорит, никто никого никогда не забывает, всех все помнят, родина всех помнит. Я ему да мне похуй на ихнюю память. Я у него спрашиваю, говорю, а мы вообще ради чего здесь? За родину. Он говорит, за что? Он говорит, за родину воевали наши деды, а мы, говорю, здесь непонятно для чего. Мне все равно, пусть они что хотят, говорят, ну пусть ты будешь даже осужденный, мне похуй. А кто нас осудит? У нас в стране какое-то положение ввели или что? Ну, нет, конечно. Ну, и все, какой суд? Да максимум грозит увольнением. Правильно, пошли не нахуй. Вообще, ты скажи, я единственный мужчина остался в семье. Тож, поки ворог втрачає мотивацію, ми продовжуємо захищати батьківщину. Слава Україні!